мабуть, знаєте, це є мультидисциплінарний канал у журналі відкритого доступу, Director of Open Access Journals. Ресурс є популярний, ось вам зробив скріншот, може, щоб ви краще нагадали, хто раптом забув про цей ресурс. І багато є ресурсів, які популяризують відкритий доступ, однак Догач на протязі вже багатьох років зберігає високий рівень популярності. Станом буквально на вчора було понад 11 400 наукових журналів з 136 країн світу. І от цікаві дані, 88 українських журналів, і цікаві дані, що власне 2 мільйони 500 унікальних користувачів відвідали сторінки каталогу тільки за минулий рік. На цьому слайді ви можете бачити статистику, як зростала кількість журналів Догач, постійно нові видання з'являються, додаються. Чому? Ну, по-перше, автори постійно звертаються, звідки така статистика, тому що є багато додаткових фільтрів, де можна опублікувати свою статтю, де знайти відповідної тематики журналу, тому що, знаєте, величезна кількість відмов саме не за низьку якість статей, а саме за нетематичність. Власне, фільтри Догач дозволяють знайти потрібний журнал. Так само бібліотека, якщо ми ще кілька років, особливо українські, там років 15 тому, нічого не могли там запропонувати, мало що, мало які бібліотеки могли запропонувати журнали іноземні, тому зараз ми буквально кожна наукова галузь покрита, ми можемо запропонувати журнал відкритого доступу, тому що для кінцевого споживача, для читачів ці дані, повні тексти журналів будуть відкриті. Ну і відповідно, звичайно, видавці хочуть потрапити в цей каталог, оскільки це презентація свого журналу, оскільки бачите понад 2 мільйони унікальних користувачів, постійно звертається, і таким чином можна збільшити як географію своїх потенційних авторів, так само читачів, так само рецензентів і так далі, і так далі. Додати Догач може бути доданий будь-який журнал, звичайно, журнал відкритого доступу. Так, журнали, які відразу, тут є особливість, це не може бути гібридний журнал, і це не може бути журнал, який використовує політику ембарго, коли повні тексти з'являються затримкою. Власне, в Догач може доданий бути будь-який відкритий журнал, який відразу представляє свої тексти у відкритому доступі. Оскільки в Україні діє наказ, здається, міністерства про представлення своїх копій статей на порталі Вернадського, далеко не всі з наших журналів користуються правом на ембарго, на затримку для проведення передплати, тому потенційно усі наші журнали можуть бути представлені у Догач. Щоб запропонувати журнал Догач, достатньо просто перейти на сторінку за посиланням. Будь-хто це може зробити. Буде форма заявки електронної, яку потрібно заповнити, форма англійською мовою. Однак зверху, бачите, є переклад різними мовами, зокрема і українською. Якщо раптом хтось заплутався, що власне саме запитують, можна заглянути, підчитати. І проблем з заповненням цієї заявки не буде. Просто питання ніби прості. Кожну заявку слід значити розглядає не менше трьох осіб. Спочатку кожна заявка потрапляє до редактора, який перевіряє журнал на відповідність мінімальним критеріям. Ну, зокрема, ISSN і так далі. Після цього, якщо пройдені ці мінімальні критерії, перенаправляється ця заявка помічнику редактора. Редактори, ці помічники діляться, як правило, за мовними ознаками. Тобто ваша заявка, якщо це український журнал, обов'язково потрапить до якогось помічника-редактора, який знає українську. Однак редактори так само володіють українською і іншими слов'янськими мовами, тому там написати щось англійською, а зовсім інший текст подати українською чи там російською, такого не вийде. Всі прекрасно розуміють, що на сторінках вашого журналу написано. І після того саме помічник редактора, це асоційований редактор, найбільше
сьогодні веде листування з редакцією журналу, говорить, що потрібно поправити, що потрібно підтягнути. І після того, як усі ці недоліки усунені, далі знову передається редактору, і потім вже головний редактор приймає рішення щодо включення, щодо не включення. Це є мінімум троє осіб, як правило, більше. Тобто немає суб'єктивного фактору, що якомусь редактору раптом там щось не сподобалося, він зразу відхилив. Ні. Як мінімум трьох осіб, але, як правило, значно більше людей працюють заявкою від кожного журналу. І що головне, ці заявки повинен подавати або сам, або головний редактор, або людина, яка представляє журнал. Однак це він не може бути просто користувач. Тому що, ну, якщо ми будемо просто коментувати, що не так на тому журналі, це не зовсім етичне, а по-друге, якщо потрібно щось виправити, звичайно, ви як читач не можете це зробити. Тому листування буде вестися виключно з редакцією, і людина, яка представляє, має бути її контакти вказані на веб-сайті журналу, і так що неможливо перевірити, що справді та людина представляє цей журнал. Це на це потрібно звернути увагу. Хоча деякі моменти вже й були згадані в попередній презентації, зараз я зупинюся коротко на поширених помилках. Деякі з них стосуються не лише відкритого видавництва, а загалом азів видавництва наукових журналів. Однак, на превеликий жаль, тут роблять наші редакції помилки. Так само і бібліотекарі, і науковці можуть порадити своїм редакторам, що, будь ласка, справте це, оскільки багато з цих порушень, вони є універсальними, і журнал не просто не буде включений в ДОАЧ, а і в якісь інші реферативні бази даних, каталоги. Тобто ці деякі моменти є важливі і універсальні. А насамперед це ISSN, приблизно 5-7 заявок автоматично відхиляється. Отримати ISSN хоча б один повинен бути на сайті журналу, і повинен бути закріплений за журналом. Якщо немає ISSN, або ви вказали якісь хибні дані, далі заявка не йде. Шкода вашої роботи, вона автоматично відхиляється. Так само є електронна форма, можна отримати ISSN безкоштовно і протягом нетривалого часу. Так само зверніть увагу, що невідомо, коли наші українські видання там реєструвалися, і не всіх вказано вірна назва видання. Якщо ви написали, не знаю, там «Праці Могилянки», нехай буде. А коли реєструвала ССН, там була використана якась хибна транслітерація. Відповідно, редактор відразу змінить вам на цю назву вашого журналу, яка прикріплена за ISSN. Тобто, якщо ви знаєте, що в ISSN не є хибні дані, якась погана транслітерація, краще спочатку зверніться в центр ISSN, змініть ці дані, оскільки ви потім в ДОАЧ, навіть якщо ви пройдете, будете саме індексуватися з такою дивною, інколи дивною назвою. Ну, якщо читачі запомітять, знаєте, що це не тому, що ДОАЧ не вміє там, не знає там слов'янських мов, а тому, що у вас там не так транслітеровані і записані за ISSN. Ще одна з найпоширеніших причин відмов – це відсутність контакту. Якщо ви вже зав'язалися подавати, зголосилися, то потрібно цей процес продовжувати і постійно відповідати. Дуже часто незрозуміло, хто ним займається, якщо немає довго контакту, також автоматично заявка відхиляється. Бувають такі випадки, коли, на превеликий жаль, хоча це і наукові, так, журнали, дуже часто потім по необережності вставляють в переписку з редактором, і це все видно. Таку роботу доручають студентам. Студента сесія, студент не може листуватися з ДОАЧом і включити його цей науковий журнал. На жаль, є і такі випадки. Ну, відповідно, процес включення в ДОАЧ займає якось час, вам потрібно виділити людину, яка буде оперативно реагувати, змінювати і так далі. Щоб видно було, що ваш журнал справді хоче змінитися, якщо знайшлися якісь помилки. Далі, науковий журнал повинен мати власний веб-сайт і з унікальною адресою. Так само часто буває, що в нас є журнали в розділах сайтів університетів, в якихось підрозділах. І всі сторінки сайту так само мають знаходитися за одним доменом.
Тому що може бути, що етичні вимоги будуть на якійсь іншій адресі, архів почитайте тут, такого не може бути на сайті наукового журналу. Сайт наукового журналу повинен бути цілісним. Додач приймає журнали усіма мовами, тут є особливість, не обов'язково, навіть щоб у вас була англійська, якщо у вас тільки українська версія, все гаразд, так само журнал може бути включений. Єдине, як я вже казав, якщо у вас є різними мовами, скільки б вона не було, вся інформація повинна бути ідентична. Не можна написати, наприклад, дуже погано для того, ну, взагалі не етично, коли ви намагаєтеся, редакції намагаються втрапити, наприклад, в ДО чи в іншу базу, перекладають журнал, а для українських авторів залишають якусь куцу, обрізану версію. Це відразу редактори бачать не тільки українські, а й закордонні говорять, що такого не може бути для наукового журналу. Ну і так само, якщо ви якусь інформацію напишете англійською, наприклад, там відсутня плата за публікацію, а якщо українською, ви там кажете 10 гривень, це відразу помітять і це буде ганебно для наукового журналу. Журнал зобов'язаний мати головного редактора, редакційну колегію, і вся ця інформація повинна бути чітко представлена на веб-сайті. Тобто ми можемо взяти телефонний довідник, взяти там будь-які прізвища, і ми не знаємо, чи справді це справжній журнал, чи де фейковий журнал. У нас буде далі доповідь про фейкові журнали. Як правило, мало би вести на сторінку організації, де цей вчений працює, або нехай буде цей ідентифікатор, щоб можна було перевірити, що справді члени колегії існують, що це справді науковці, і вони можуть приймати рішення. Дуже багато хто з наших журналів любить писати, що практично всіма мовами приймає журнал. Ну, знову ж таки, така поведінка, як в хижих видавців, здавайте нам все, що хочете, ми опублікуємо і так далі. Це, звичайно, вигаданий приклад щодо китайської мови, але є такі випадки щодо там французької, німецької і так далі. Коли ніхто з редколегії у вас, взагалі ніхто не знає цієї мови, знає не на базовому рівні, там «Give me hot dog», а який пише наукові роботи, який займається власне в цій тематиці, так? Ну, зрозуміло. І якщо журнал немає таких людей, то як ви можете приймати статті цими різними мовами? Це удар і по репутації журналу, не тільки продовжно, але власне редакція так само зверне на це увагу. Якщо низька якість буде англомовної версії, це ще може стерпіти, але якщо будуть публікувати такі статті, то знову ж таки редакція може запідозрити, що це є хижий видавець, якийсь фейковий журнал, і це може спровокувати відмову. Далі відомості про тип та процес рецензування повинні бути детально розписані на веб-сайті журналу. Потрібно не просто вибрати в анкеті, який тип рецензування використовується, а потрібно розписати докладно, як відбувається процес рецензування. Тут є особливий здогач там з наукометричними базами. Якщо наукометричні бази дивляться там на різні параметри, на ці так само дивляться на кількість там цитування і так далі. Власне, здогач ніяк не може перевірити. Ми не перевіряємо якість цього рецензування процесу. Тому там якісь змоги якихось аспірантів включити ДОЕЧ до переліку наукометричних баз не є вірно. І взагалі політика, філософія ДОЕЧ є іншою, що будь-хто може, не зважаючи від віку, не зважаючи від кількості цитувань, будь-який журнал може науковий, якщо він проводить так цензування, може публікувати наукові роботи, однак весь процес рецензування так само має бути описаний. Мало написати на журналі, там проводиться рецензування, це повинно бути описано, дуже часто цього немає. Сайт наукового журналу повинен бути відповідно оформлений, не повинно бути якоїсь реклами дивної, яка не відповідає журналу, тому що це, знову ж таки, мінус в очах редакції. І так само дуже зараз часто ці ініціативи МОН допроваджують до того, що багато хто любить вішати собі величезні банери. Наш журнал індексується там в індекс Копернікус і так далі. Я так називаю, різні є наукометричні бази, або просто величезний банер на півсторінки
Наш журнал має ISSN, ну це там те саме, що наш сайт підтримує Unicode. Я вас запевняю, що всі редактори Deutsche знають, що таке ISSN, і знають багато і про наукометричні бази, і їх цим не здивуєте. А такі банери, вони хижі от видавці, як би так поводяться, вони для потенційних своїх жертв хочуть їх зманювати і так далі. Тобто це буде вже певно вплине на сприйняття редакторами цих журналів. Які є сумнівні метрики, бібліотека Джефрі Біг постійно укладає, він укладає список хижих видавництв і хижих журналів, і так само є в нього на сторіночці різні нібито наукометричні бази даних. Хочете, ви можете туди реєструватися і подаватися, але ну, потрібно десь це все рівно окремо писати. Там наш журнал індексується там-то, нічого страшного немає. Однак, коли у вас там мигають постійно банери, наш там журнал має, наприклад, якийсь Global Impact Factor 10, то це буде мінус в очах редакторів. Статті так само журналу повинні мати унікальну URL-адресу, бо ми повинні представлені бути в PDF-форматі або HTML. Знову ж таки, часто зустрічається, що представлені цілим номером. Ні, вони мають порізні, має бути одна адреса для однієї статті. На сайті журналу повинна бути декларація про підтримку відкритого доступу. Чомусь редактори саме от полюбляють, щоб все було не відповідало тексту Будапештській ініціативі. Тут є приклад, як це може виглядати. Що тут важливо? Важливо, що мало написати «Наш журнал є відкритий», а просто написати там «Open Journal». Цього буде мало. І на превеликий жаль, багато хто пише взагалі таку якусь загадкову фразу «Редакція підтримує ідею відкритого доступу». Це ні про що. Ви повинні розписати, що можна робити. Тобто так, відкритий доступ передбачає, що можна вільно поширювати, копіювати і так далі. Це повинно бути розписано. Мало просто написати «Open» і сподіватися, що вас включать. Так само ліцензування, на яких правах поширюєте ви той чи інший документ. Редактори радять використовувати відкриті ліцензії Creative Commons, тому що вони зрозумілі, поширені в багатьох країнах світу, просто розмістивши банер одної з відкритих ліцензій, ви відразу повідомляєте, для багатьох буде зрозуміло, як можна використовувати ваші матеріали. Це не є обов'язково, ви можете використовувати якісь зі своїх типів ліцензій, однак тоді треба все рівно дуже докладно розписати, що можна читачі робити з вашими з матеріалами журналу, що не можуть. Хто запутався, яку ліцензію вибрати, є конструктор на сайті Creative Commons, так само українською мовою, це можна легко зробити в пару кроків. Також зважте, що ось цей всі, це не є просто значечок. Це є міжнародний символ авторського права. Дуже часто, коли використовують вже якісь готові CMS, Content Management System, забувають, я переконаний, що буває таке, що просто забувають витерти це з футера. І з одного боку буде у вас нагорі пише, там, ми дозволяємо робити все, що завгодно, а внизу сторінки стоять, усі права збережено. На таку, здавалось би, це насправді не дрібниця, ну, але для багатьох наших редакторів схоже на дрібницю. Через ось таке дуже часто бувають відхилення. Це означає, що ви в себе, в редколегії, редакція журналу сама не виробила ще для себе свої правила щодо політики, щодо авторського права і так далі. Це якби говорять редакторам, що треба вас ще на півроку відкласти, щоб ви розібралися з авторським правом щодо публікацій. Щодо публікацій журналу. Так само кожен журнал дуже важливий чомусь в українських реаліях, тому що, я так розумію, багато редакцій і ця податкової, яка неодмінно прийде. Кожен журнал повинен чесно інформувати своїх авторів про вартість публікації. Причому вказана має бути в анкеті найбільша вартість, яку може заплатити автор. Можливо, в журналу є гнучка система знижок, бо можливо і там безкоштовна публікація, однак це має бути
найбільша вартість публікації, яка можлива, вона повинна бути вказана на журналі. Ця інформація не може бути прихована. І, звичайно, вона не може відрізнятися на англійській версії чи на українській. Дуже важлива річ, яку дуже важко пояснити іноземним редакторам, як це вартість за публікацію електронного журналу, який представляє свої статті в HTML-форматі, як це вартість становить 10 гривень за сторінку, скільки це. Тобто, як це вирахувати? На превеликий жаль, дуже багато кажуть, ми не можемо вирахувати, тому що у нас така 10 гривень там, за сторінку. Звичайно, я розумію, що тут можливо мова там, для аспірантів і так далі, однак за такі дурниці так само буде відмова від ДУАЧ, тому що за підозрять, що ви не хочете про якісь там скриті платежі, що ви не хочете ділитися, що, яка насправді справжня вартість публікації. Тому навіть якщо у вас якась представлена така сума, все рівно треба в редакції домовити, засісти, скільки може бути максимальна ця вартість, і вона має бути представлена на сторінці. Так само є вимога щодо боротьби з плагіатом. Це те ж саме, що ми підтримуємо ідею відкритого доступу, це ні про що. У вас має бути чітко вказано, яке програмне забезпечення ви використовуєте або не використовуєте. Однак, коли ви кажете так, використовуємо, має бути назване програмне забезпечення, ну, як, наприклад, один з наших генеральних спонсорів сьогодні. Якщо ви просто там заявляєте, так ми боремося, це не рахується. Ну і, власне, є багато вимог, це є основні вимоги, за дотримання яких, навіть трішки менше, ваш журнал буде включений в ДУАЧ. Так само питання анкети містить ще якісь додаткові питання, ну, які є конкретно, однак які не є ключовими для того, щоб журнал включений чи не включений. Це більше технічні особливості сайту, там, наприклад, надавання там метаданих статей і так далі. За виконання всіх вимог просто буде відзнака відомич для журналу. Поки що в нас тільки один журнал, труди Одеського політехнічного університету, має відзнаку ДОЧ. Потрібно розуміти, так, що ось та відзнака, це не говорить, що якості рецензування статей чи актуальності результатів. Це є ознака технічної досконалості, технічної якості веб-сайту видання. Це, власне, для авторів, щоб ви розуміли, що саме означає ця відзнака. Ну і зрештою, якщо ви таки, здавалося, вам все виконали, однак потім щось не вийшло і вам дали відмову, не потрібно розчаровуватися, журитися. Через 6 місяців, через півроку можна подавати повторну заявку, звичайно, доопрацювати те, що ви не встигли доопрацювати в перший період, і без будь-яких там застережень, якщо ви виконали всі вимоги, ваш журнал буде включений в ДУАЧ. Отож, відповідь на питання, як швидко додати, все дуже просто. Виконайте базові вимоги, які є базовими не лише для журналів відкритого доступу, а загалом для всіх наукових журналів. І вашу заявку буде достатньо швидко, оперативно розглянуто, і журнал буде включений в ДУАЧ. Дякую.